Давайте послухаємо, що після гри говорив президент Київського Динамо Ігор Суркіс. О. Ми переживаємо, що інтриги в чемпіонаті такої вже немає великої. Ну, повірте мені, вона буде. Я вам обіцяю, що вона буде. Рано вішати медальки Шахтеру. Ми будемо боротися. І, ну, я вам скажу, я про суддейство ніколи не говорю, але такі пенальті не ставить, тоді можна бути. Давайте після матчу зараз Шахтер тут построїмо, наградимо, пускай з федерації приїдуть, наградять їх і все. Ну як? Чоловік грає рукою, вибиває м'яч, не ставить пенальті. Ну, це футбол. Будемо вважати, може бути, нам треба вводити правила, як в Италії, що дивляться і швидко головному судді говорять, що треба той чи другий момент. Все. Вважаєте, вони не вміють судити наші, чи вони зацікавлені, ну, якби, якісь інші моменти? Ну, я не знаю, вот этот судья, который судил, я считаю, он один из слабейших, который судил нам или вообще судил за последнее время. Мне создается такое впечатление, что он вообще не понимает, что он делал на поле. С Андреем Шевченком помирилися, все добре там? Мы с Андреем вообще и не ссорились. Я Андрею сказал, для того, чтобы была хорошая сборная, сильная сборная, прежде всего надо объединить клубы между собой. И если сегодня Федерации футбола Маркевич, который возглавляет все сборные, а мы делегируем, начиная от юношеских сборных и кончая первой командой, по 10 человек в каждую сборную, а он Киевская Динамо просто хает, не просто там что-то подсказал бы Хацкевичу, просто встретился бы с ним, он с ним вместе работал, а просто огульная критика обиженного на что-то. Я не понимаю, на что человека. У меня создается впечатление, что это просто уже старческий маразм. Я никогда, там пишут, что Маркевич там хотел бы быть, или я его приглашал в Динамо Киев, я его никуда никогда не приглашал. И поверьте мне, никогда не приглашу. Но человек, который работает на этой должности Федерации футбола, должен объединять, а не разъединять. Да. У нас є проблеми, але обсуждаєте проблеми професіонально, по позиціям. Ігроки «Динамо Київ» не відповідають рівню. Ну так чого ви приглашаєте по 10 ігроків в збірну, а ти за ці збірні відповідаєш? Ну об'ясніть, ну як же так можна говорити сьогодні, оскорбляти людей? Він же не приглашає 5 бразильців, які сьогодні грають в Донецькому «Шахтері». Або пускай натуралізують всіх п'ятерих.